Чергова болюча втрата на Прилуччині. На щиті до рідної землі повернувся герой Олександр Синільний з позивним «Сеня». Трагедія родини загиблого воїна – це трагедія нашого міста, всієї нашої держави. Туга жінки, осиротілі діти, батьківські сльози – результат жорстокої війни, яку веде з Україною Росія. Схилившись на коліна, всією прилуцькою громадою проведжаємо нашого захисника в останню путь. Цю тяжку годину висловлюю найщиріші слова співчуття рідним, близьким, друзям Олександра. Зарано залишив він нас та пішов на небеса. Але до останньої хвилини він залишився вірним військовій присязі та українському народу. Він та інші наші відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен із них вчинив подвиг, поставши проти насилля, свавілля та несправедливості, та віддавши своє життя за нову відроджену Україну. І саме їх подвиги надихають тисячі українців на продовження боротьби із російським агресором. Народився Олександр Анатолійович Синільний 14 березня 1981 року в місті Прилуки. Навчався у загальноосвітній школі номер 10. Згодом вступив до СПТУ номер 34 на спеціальність монтажник санітарно-технічних систем, електрогазозварник. Після навчання проходив строкову службу в армії, працював на різних підприємствах міста. З 2016 року Олександр був прийнятий на військову службу за контрактом. Стояв на захисті країни в зоні проведення АТО. Був на народжений багатьма відзнаками. Олександр Синільний проходив службу на посаді стрільця-помічника гранатометника аеромобільного відділення аеромобільного взводу 1-ї аеромобільної роти аеромобільного батальйону військової частини А-2582. Був умілим, сміливим, мотивованим бійцем. 25 червня 2024 року під час виконання військового завдання біля населеного пункту Вовчанськ Харківської області Олександр Синільний загинув. Йому назавжди 43. Олександр закінчив свій земний шлях, пройшовши його як справжній воїн, гідно та достойно, ставши для Прилуцького краю і усієї держави героєм з великої літери. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині.